Вітаю вас, дорогі друзі, на YouTube-каналі Вічі. Вечірня пора, Євангелія на часі. Тож сьогодні зі мною в студії традиційно протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю. Вітаю, доброго вечора. Я завжди дуже тішуся, коли саме євангельські відео збирають перегляди, тому, друзі, прошу підписуйтесь, шерте, будь ласка, наше відео, розповідайте про нього друзям, колегам, родичам і, отче, будь здоровий, будь ласка. І доєднуйтесь до Євангелія, тому що, це дійсно те дорогоцінне, що дав нам Христос, щоб ми могли звіряти своє життя, свої вчинки з євангельськими, з христовими заповідями і йти, так би мовити, до найголовнішого сенсу нашого життя, до Царства Небесного. Тож прошу, будь ласка, будьте з нами. Сьогодні Євангеліє від Марка, і воно дає нам такі євангельські вірші на цей день. «А хто спокусить одного з малих тих, віруючих у мене, тому краще було б, якби повісили йому камінь жорновий на шию і кинули його в море. І якщо спокушає тебе рука твоя, відсічи її. Краще тобі калікою війти в життя, ніж дві руки маючи йти в геєну, вогонь невгасимий, де черв їхній не вмирає і вогонь не вгасає». І якщо нога твоя спокушає тебе, відсічи її, краще тобі кривим увійти в життя, ніж дві ноги маючи бути вкинутим в геєну, вогонь невгасимий, де черв їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І якщо око твоє спокушає тебе, вирви його, краще тобі з одним оком увійти в Царство Боже, ніж два ока маючи бути вкинутим у геєну вогнену, де черв їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Отче, погоджуся, що краще, що завгодно краще, ніж би тільки не увійти в гієну вогнену. Я просто собі як уявляю це, де черв їхній не вмирає, вогонь не вгасає ніколи. Напевно, все ж таки ці слова метафоричні, але тим не менш Христос прямо перераховує нам, що саме може ввести нас у гріх. Очі, ноги, руки, тобто довгий такий вірш, і нам все перераховується. І все ж, от я думаю, що все це неспроста, що все це має якесь значення. Я би хотіла запитати, хто і що спокушає нас? Чи ми не самі творимо гріх, чи через когось все ж таки він приходить в наше життя? З приводу того, чи алегоричні ці слова, чи ні, можна сказати і так, і ні. Тому що, по великому рахунку Господь повчає нас тому, що, в принципі, ми маємо пожертвувати всім заради того, щоб долучитися до отримати спасіння. І якщо ті чи інші блага, якими ми користуємось на цій землі, приводять нас до гріха, а значить унеможливлюють наше спасіння, від цього треба відмовитись. Справа в тому, що по великому рахунку, чому я кажу і так, і ні, по великому рахунку, що дійсно Господь нам перечисляє члени тіла, без яких би ми дійсно не уявляємо своє життя, от ці каліцтва, без ока, без руки, без ноги, без яких ми не уявляємо своє життя, і Господь вказує на цінність того, що навіть і цього треба позбутися, якщо стоїть на вагах наше спасіння. Тобто це такі крайнощі, але вони показують, вони поляризують те, що поляризують наше земне життя із життям вічним. А з приводу того, що нас покушає і чи ми грішимо по своїй волі, справа в тому, що робити гріх приймає людина. Приймає це рішення. Так, спокуса може бути від диявола. Спокуса може бути від оточуючих, від наших близьких. Взагалі тих людей, які оточують. Спокуса буває різного порядку. І навіть ті ж самі думки лихі, це якби від диявола, вони теж мають місце. Але знову ж таки,
від людини залежить прислухатися. От ми з вами говорили декілька програм назад про стадії розвитку гріха. Угу. Його прилог, коли він появляється гріх в думках, гріховна думка. Тобто тільки з'являється. І що це ще не є гріхом. А людина має побачити цю думку і відсторонитися від неї. А от коли вона приймає, починає обдумувати її, починає прислухатися до неї, тоді гріх дійсно починає пускати коріння в нашому серці. Але знову ж таки, це від волі людини залежить, чинити гріх чи не чинити. Так, ми слабкі. Можемо сказати, так, у нас схильність до гріха. Але ж людина сама виховує в собі цю схильність до гріха. Тобто, якщо людина, яка звикла осуджувати, і от її спокусили, бо от така-то людина те-то зробила, там, взяла, когось там обманула, і ми починаємо її осуджувати. Але ж так вона спокусила. Але ж ми своє серце роками настроювали на те, щоб осуджувати всіх і вся. І ми не втрималися, дійсно. Ми взяли і згрішили, побачили когось і осудили. Mm-hmm. Побачили когось і там трьохетажним обізвали негарним словом. Але ж, знову ж таки, це тільки через те, що в нас є до цього звичка, що ми себе привчили. Пристрасть – це і є гріховна звичка. Гріх – це вже дія, а пристрасть – це те, що в нас вкорінилось. Гріх, коли вкорінюється, стає пристрастю. І ми до неї дослухаємось, вона нас постійно підзадорює, щоб потакати їй. А у пристрасті, як ми знаємо, немає дна. Тобто буде людина в собі нижче і нижче падати. Пристрасть не можна задовольнити. Угу. І, до речі, зараз будуть наступні вірші з Євангелія. От буде дуже гарний, яскравий приклад, і поговоримо. Ну, да. Єдине, що я хотіла ще запитати, а якщо ми спокушаємо інших? Це для нас що означає? Якщо ми це, можливо, не спеціально робимо? Справа в тому, що ми тримаємо відповідь за те, що чи ми спокусили, чи ні. Ми пам'ятаємо, от дуже яскравим прикладом є той же апостол Павло, який, от, наприклад, будучи з язичником, повернувся в Єрусалим, і для того, щоб не спокушати юдеїв, він пройшов обряд очищення і там обрив собі голову. Тобто це були якісь там, ну, певні, йому це не потрібно було. Але для того, от він проповідує Євангеліє, але ми маємо зрозуміти, що юдеї тих часів, навіть які дослухалися до апостола Павла і приймали вже заповіді Христові, якби Новий Завіт, так, вчення, угу, для них було дуже важливим, і ми бачимо в обговоренні то, що апостоли не всі були зразу згодні, але ми бачимо, що актуально було виконувати і Старий Завіт, якби закони Старого Завіту, і приймали Новий Завіт. І через це він, аби не спокушати, він виконував обряди і Старого Завіту. Хоча він неодноразово казав, ідол для мене ніщо, і я вже якби людина Нового Завіту. Тобто, знову ж таки, коли він вкушав ідоложертвене, він казав, ідол для ніщо, і їжа ідоложертвене тоді, якби, ні, ну, теж вважається ніщо. І можна вкушати. Але, ну, тобто, для християнина нічого це не зашкодить, тому що головне не спокусити, це є просто їжа, так. Так. Але тим, що хтось міг спокуситися з юдею, він цього не вживав, цю їжу. Тому що не всі можуть, ну, можна сказати, не всі того рівня, не всі, духовного рівня, і не всі усвідомлюють це вчення. Тому треба утримуватися. Якщо апостол Павло говорив про це, значить, це було на ньому лежала відповідальність, щоб не спокусити, і ця відповідальність за це буде людина відповідати перед Богом. Тобто ми це ще маємо тримати в голові. Добре, а що означають слова, що змальовують гієну вогнену? Оце, до речі, дуже цікаво. Це, ну, по суті, така згадка, як нам описується, змальовується пекло в Євангелії, де черв їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Яким ми можемо уявити собі пекло отче? Тому що на картинах і там в живописі ми, в принципі, щось бачимо, але чи маємо ми про це взагалі думати? Взагалі, тема пекла, вона цікава, так як і, напевно, тема Царства Небесного. Тобто, яким воно має бути?
Це вічне життя, вічне блаженство, яким нас, про яке нам говорить Господь. Тобто, да, в нашому розумінні, там, наприклад, райський сад, де ми будемо всі ходити в садочку, зайчики будуть пригати, і поруч льви бігати, і ніхто нікого не їсть, і все так гарненько, тут квіточки цвітуть, і пташки співають. Звичайно, це все якби такі образи. Яким воно буде, ми не знаємо. Ми тільки розуміємо, що, як казали апостоли на горі Фаворській, добро нам здібить. Тобто все, нікуди не хочу йти, тут залишитись. Але яким це, що саме, ми не розуміємо. Те ж саме ми не розуміємо, яким буде пекло. Але ми бачимо із образів пекла, які нам дає Святе Письмо, що це буде дуже страшне і дуже страшне для людини місце. Тобто все, що ми можемо уявити для себе, самі такі великі страхи, саму велику біль чи там тортури. Так, перервався зв'язок зараз. Угу. Це все буде, це все може бути. Тобто, конкретно ми не знаємо. От людська свідомість, от те, що дійсно ми пекло уявляємо зі сковорідками, чанами, чортами, і там, що люди варяться, як мультику про Енеїду, дуже така мальовничо зображено там все. Це, звичайно, все якби людське розуміння, яким може бути. Але я думаю, що острахи для кожного свої. Мені от зараз тобто пригадується... Тобто пекло для кожного буде своє? Скоріше всього так. Тобто момент того, що нас буде мучити, у кожного буде своє. Мені проводиться така паралель от фільму «Гаррі Поттера», здається, де вони знайомились кожен в першій частині, якщо не помиляюсь, вони знайомились ці головні герої кожен зі своїм страхом. Здається, може це інший фільм, я вже зараз не згадаю, але у кожного були свої страхи, і вони мали побороти їх. От тут в розумінні пекла, це теж в кожного свої страхи, перед чим він може опинитися назавжди, на віки вічні. Цікавий момент, що от в Святому Письмі є момент, так, коли там пекло описується, що там буде плач та скрежет зубів. Скрежет зубів, в принципі, буває від чого? Від болю і від холоду. А потім пекло, де вогонь, так? А як же де вогонь? І чого тут скрежить зубів? Холодно так? Чи холодно, чи жарко там буде? Я думаю, що там буде дуже важко людині, болісно. І знову ж таки, коли дійсно оці всі образи, вони алегорічні. І от святі отці, вони більше концентрують увагу на тому, що таке є черв. Тобто це ті пристрасті, до яких ми звикли. От людина звикла випивати, чи звикла там сквернословити, чи звикла осуджувати. А справа в тому, що задовольняти свою пристрасть після переходу в життя вічне людина вже не може. А пристрасть то потребує, я хочу, вона потребує в свідомості. Оцей черв, це, напевно, можна уподібнити до такої назойливої думки, яка буде постійно точити тебе і не давати спокою. І це дійсно, це постійно, як ота, коли як була одна із таких тортур, коли людину прив'язали і на лоб капала капля, і людина божеволіла. Оце, напевно, з того, що нічого не може змінити, і воно постійно подразнює тебе, дратує. І от те ж саме з пристрастю, коли людина нічого змінити не може, а пристрасть її точе і гложе. Оце саме про так розуміють от в церковному тлумаченні, що таке цей черв. А от цікавий теж момент от з приводу пекла і того там вогонь чи мороз скрежить зубу. Але здається, якщо не помиляюсь, саме Божественній комедії там зображується ці кола ада, і останнє там, де лід, і там заточений був диявол. І там, якщо не помиляюсь, там було, що вогонь, який опікає морозом. Такі образ нерозуміння. Тобто ми самі чітко не знаємо, але ми не знаємо, але можна уявити, що там буде дуже погано, і для кожного воно буде дійсно своє. Тобто людина заключається в той стан, в який вона сама себе загнала. Тобто пекло – це місце,
де максимально віддалене від Бога. І людина, коли опиняється сама собою, без Бога, один на один зі своїми пристрастями, це дуже плачевний стан. Ну от давай читати. Дай Бога нам уникнути. Да, дай Боже нам уникнути. Давай читати далі. Теж цікавий фрагмент. Бо кожний вогнем осолиться, і всяка жертва сіллю посолиться. Сіль добра річ, якщо ж сіль не солона буде, чим осолиться? Майте сіль у собі і майте мир між собою. Так говорить сьогоднішнє Євангеліє. От розтлумач ось ці слова. Бо кожний вогнем осолиться, і всяка жертва сіллю посолиться. Що це означає? Як це наочно відбувається? І чи потрібно нам, в принципі, уявити це наочно? Тут, я так розумію, Господь відсилає нас до взагалі поняття жертви. Справа в тому, що жертву, коли приносили, коли в Єрусалимському храмі приноситься жертва, її за обрядом треба було ще посолити. Mm-hmm. І от, якби тут Господь нас відсилає до цього образу, а далі пояснює. От, як пояснюють святі отці, зараз не згадаю, хто там, то саме, такий приклад, що як вогонь проникає у всі, в речовину, яку він опалює всюди, точно, якби і паралельно так же сіль просолює. От якщо ми солимо якийсь продукт, сіль повністю проникає. Mm-hmm. Так і от вогонь повністю проникає і міняє стан тої речі, куди він проникає. Так і от Дух Святий, коли ми очищаємося, вогонь опалює, випалює все погане. Так і Дух Святий, коли він проникає, він освячує про закони України. Цю людину. Я перепрошую, це якась проблема в мене тут виникла з телефоном. Тут ще один такий приклад. Коли руда попадає в піч домен, шлак в одну сторону, а сама речовина, яка потрібна, так, той же метал, вона відділяється. Те ж саме і тут вогонь відділяє в людині, оце вогонь благодаті, відділяє в людині гріх від самої людини і освячує людину. І так же і сіль осолонює людину, то вона міняє людину. Ну да, і Христос же про християн, про своїх учнів, да, він казав, ви сіль світу. Які так проповідували, да, і міняли цей світ. Так, які міняли цей світ. Ну, цікаво. Бачите, дійсно, ми якось більше любимо собі уявляти рай і той Едемський сад, в який ми хочемо потрапити. Але, напевно, для того, щоб бажати потрапити туди, нам треба чітко розуміти, наскільки некомфортно нам буде в пеклі. І... А от цікаво... Некомфортно, це дуже м'яко кажуть. Дуже м'яко кажуть. А от, до речі, цікаво, отче, чи є такі, ну, хтось підраховував, чого більше в Євангелії? Згадувань і описів пекла чи раю? Ну, я навіть і не скажу так, але от ти запитала мене, а в мене зразу таке, перша яка фраза? «Покайтесь, ібо приблизилось Царство Небесне». Mm-hmm. Тобто, все-таки, напевно, про Царство Небесне. Про Царство, ну, якщо Небесне. В мене Ой, давайте, друзі, будемо все ж таки жадати цього Царства Небесного. Це те, що зігріває наші серця, це те, що дає надію на і сенс взагалі нашого життя земного, дольнього цього світу. І в нагоді нам всім буде якраз вивчення євангельських віршів, тлумачення цих слів. Тому звертайтеся до нашого каналу, підписуйтесь, якщо ще не підписані, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і ми з радістю щодня виходимо в ефір з отцем Володимиром для того, щоб поговорити про Євангеліє, яке звучить в наших храмах. Ну що, отче, будемо прощатися? Ну, все добре. Хай Господь всіх благословляє і оберігає. Амінь. Дай Боже нам, Господи, Твоєї допомоги. Ми всі її дійсно дуже щільно потребуємо. Друзі, доєднуйтесь до нас і зустрінемось завтра. До зустрічі. До зустрічі.